Міський голова Василь Мазур та його заступник Валентина Адаменко у своєму щільному графіку знайшли таки вільну хвилину, аби привітати ветерана, почесного громадянина Бердичева, лікаря, добру і мудру людину. Павлу Сухоставському сьогодні 99. Гарному, доброму чоловікові, лікарю, людині, яка довгий час працювала у місті і сьогодні надзвичайно приємно. Ви відзначаєте 99 років. Ну що, давайте беремо зобов'язання на 110, а там далі як Бог дасть. Спасибо. Внімайте. Ви привикли працювати, ви привикли воювати, і зараз ви живете. На запитання, як почуває себе, ветеран бадьоро відповідає. Баю. Душа співає. Як я себе чувствую. Вполне удовлетворительно. За плечима нелегкі роки праці, фронтова стежка, чимало болю. Але Павло Антонович завжди на висоті. До людей з позитивом, добрим серцем і гарним настроєм. Поруч найрідніші люди, які є підтримкою, допомогою, стимулюють те жагуче прагнення жити і радіти життю. Спасибо тобі за те, що ти вижив, за те, що ти живеш такою довгою, красивою життю. Спасибо. Здоров'я тобі, бодрості, всього хорошого. Спасибо. Зустріч із такими людьми, як Павло Антонович, то заряд позитиву на цілий день, кажуть гості. А секрет довголіття – у любові до життя, людей, невтомній праці. Ветеран і молоді бажає. Трудіться чесно і добросовісно. Це чоловіка облагоражує. Вот. І його видять, цього чоловіка. Вот це я їм желаю.